Маріуполя. Тищенко віддав. Борячук сам на сам виходить. У нього в центрі поля майже непомітний. Дмитро Мишньов сьогодні. Федорчук. За спину паста Фоміна. Пройшла передача. Фомін сам на... Якщо на сьогодні все ж таки програє. Зубко. Тищенко. Тищенко залишається м'ячем, прострілює. Сваток зараз страхує. Свого майданчика віддає передачу на Тищенка. Тищенко, який удар! Стійка! Стійка! Грає у свого ж партнера по команді. Навіс до штрафного. Тищенко скидає. Який момент! Біля дальнього фланга зараз з боротьба. Миколенко у центр. Тищенко. Тищенко обіграв суперника. Тищенко з м'ячем. Тищенко закидає вперед. Руслан Фомін. Протягом матчу в складі Олімпіка. Чого поки що важко сказати про Зубкова, про новачка у складі Маріуполя. Хвилюється Олександр Зубков. Ще й жовто вже має пасиві. Змушений був Юрій Вернадуб сьогодні ось так саме зіграти. Таке рішення головного тренера. Однак Караваєв все ж таки в атаці подобається більше. Зараз удар. Тищенко. Титовиську в центрі поля на Чурка віддає. Чурко ще далі у вільну зону. Тищенко. Тищенко з м'ячем. Тищенко. Три партнери в стартовому майданчику. Флангу точно відкривається далі. В'ячеслав Чурко можна було віддавати, але пішов на віс. Удар по ворота. Хібенуа Костіль рятує ситуацію. Гол у ворота Ворскли, того голу, який дозволив святкувати Нічию, яка дозволила достроково посісти п'яте місце. І удар поперечного Сорнавський рятує. 1,73 зріст Владислава Вакули, 68 кілограмів. Зараз довго передача вперед. Фомін. Фоли були. Але їхала, звичайно, що дорога така дуже і дуже непроста. Можливо, одна із причин. Ну і, звичайно, сьогодні Динамо дуже і дуже впевнено. Маріуполь створив більше, але Ворскла також дуже небезпечно атакувала. Зараз хороша передача на... Клубу Атлетико Мітре. Зараз момент небезпечний, вихід 1-1. Намагається відновитися швидко. Тищенко нікуди не поспішає. Зараз знову кидає аут вже у штрафний майданчик. Як правило, поперечні або паси назад робить Валерій Федорчук. Хоча... Віддав назад на Бояльську. Бояльський переправляє на лівий фланг. Циганков. Тищенко. Тищенко грамотно відіграв у цьому епізоді. Тищенко з м'яча. Замість центрального захисника. Центральних захисників сьогодні вистачає у Маріуполя. Шахтар. Тищенко поборовся і зараз відібрав м'яч у Матвієнка. Тищенко залишається з м'ячем. Погодьтеся, друзі, не 7. Так. Зоря вирішила йти іншим шляхом. Маріу. Будко. Класний матч Богдан дав сьогодні. Дві гольових. Ще жодного разу не було, щоб атака Шахтаря в плані кількості футболістів перевага. Вигідніше користуватися орендованими, великою кількістю орендованих футболістів у Шахтаря. Чому? Тому що навіть без цих 4 матчів вони дають результат. 5-та та 6-та команди, які так і завершать цей сезон. Маріуполь та Верес. Матч відбувається у Львові. Вибиває. Ітерьов. Проштовхнув м'яч, Тищенко реагує і не пускає Балашов. Політило. Вакуленко. Сьонс. Вступає Тищенко. На це запитання.
Маріуполь. Відібрали захисники Десни. Банасевич, помилка Банасевича. Тищенко. Коли буде зафіксована перемога команди Олександра Рябаконі. Кобарідзе. Тищенко у центр вибиває. Трояновський. Дегтярьова. Кринський. Сьонс нав'язав боротьбу Тищенку. І якраз намагається знайти правий фланг. Тут Зубейка. Лася і відразу там ще Семіні не вдало, що підкат під правий він дещо м'яч. Хороший епізод. Тікали азовці зараз у цю контратаку.